Мої вітання, шановні глядачі, в ефірі, в прямому ефірі, остання в цьому році передача «Крапки над І». Я Федір Бондар, протягом найближчих 50 з хвостиком хвилин разом з вами будемо пригадувати основні події тижня, що минає. Найважливіші події для Миколаївщини та всієї України. Чимало буде, звичайно, святкових подій, такий вже тиждень у нас видався перед святковий і святковий. Але про все це трохи згодом. Розпочинаємо ми традиційно стисло про основні події тижня у калейдоскопі. Понеділок, 19 грудня. День Святого Миколая, зимового, свято в першу чергу для малечі. Цього дня у школах, дитячих садках, закладах культури, навіть у лікарнях влаштовували розважальні та ігрові програми для маленьких миколаївців. День Святого Миколая цілий рік чекають діти, щоб отримати бажаний подарунок. Але є хлопчики та дівчатка, які через стан здоров'я не можуть відвідати ялинку та розповісти віршика. У міській дитячій лікарні номер 2 маленькі пацієнти в День Святого Миколая не залишилися без уваги. Театралізованою виставою відкрили головну новорічну ялинку міста. Маленьким миколаївцям, їх батькам, бабусям і дідусям новорічний настрій створювали творчі колективи, які виступили з яскравою святковою програмою. На свято покровителя свого міста миколаївці встановили рекорд з наймасовішого виконання колядки на одній локації. Миколаїв любить Миколая. Така символічна духовна ідея стала головною під час святкової акції. Пісня завжди єднала людей. Текст відомої колядки «Ой, хто-хто Миколая любить» своїм змістом близький не тільки містянам, а й усій Україні. Вівторок, 20 грудня. Вийти на мирну акцію протесту працівників комунального підприємства «Міжнародний аеропорт Миколаїв» змусила ситуація на рідному підприємстві. Литовище не працює. Борги і зарплати складають понад 6 мільйонів гривень. Згідно з даними Міністерства соціальної політики, сьогодні в Україні 1 мільйон 700 тисяч переселенців. Їх проблеми в Україні та Миколаївській області, зокрема, розглядали під час круглого столу представники громадських організацій. Захід відбувся у рамках проєкту «Інтерньюз в Україні». Наступного року Миколаївській обласній раді ветеранів виповнюється 30 років. Голова облдержадміністрації Олексій Савченко взяв під особистий контроль підготовку урочистостей з цієї нагоди. А загалом на пленумі обласної ради ветеранів підбили підсумки роботи організації в поточному році, а також обговорили напрями діяльності на рік наступний. У Пенсійному фонді України в Миколаївській області підбили підсумки роботи за рік. На захід запросили, крім основних клієнтів, власне, пенсіонерів, також представників соціальних партнерів, з якими співпрацюють територіальні управління Пенсійного фонду. Це районні адміністрації, центри зайнятості, фіскальні та соціальні служби, представники місцевих підприємств. Середа, 21 грудня. Цього дня рано вранці Верховна Рада України ухвалила державний кошторис на 2017 рік. За відповідне рішення проголосували 274 депутати. Оволодіти англійською мовою та поглибити свої знання про Сполучені Штати Америки матимуть змогу діти з малозабезпечених сімей та переселенців зі Сходу України. Це стало можливим завдяки запровадженню в Миколаєві програми малих стипендій з вивчення англійської мови «Access». Виповнилося 140 років з дня народження Миколи Леонтовича. Він був міським головою Миколаєва та засновником тепер найкращого в Україні зоопарку. В цьому куточку нашого міста пам'ять про Миколу Павловича зберігають з особливою пошаною. Четвер, 22 грудня. Миколаївщина розпочне новий рік з ухваленим бюджетом, котрий, як завжди, ще коригуватиметься. Фінансисти сподіваються, що його буде виконано в повному обсязі і навіть перевиконано. Цього ж дня відбулася 13-та сесія Миколаївської міської ради 7-го скликання. Два основних питання – склад виконавчого комітету та нова структура виконавчих органів міської ради. Пункт порядку денного щодо збільшення штатної структури органів виконавчої влади міста до 1060 осіб викликав найбільш жваві дискусії. Але, зрештою, нововведення було підтримане. Рада бізнесу омбудсменів була створена 2 роки тому. Мета – забезпечити прозорість роботи фіскальної служби. Крім того, це консультативний майданчик для підприємців, аби допомагати вирішувати проблеми, з якими вони стикаються під час роботи з органами державної влади. Цього дня в обласному управлінні ДФС зустрілися місцеві представники малого та середнього бізнесу і представник Ради бізнесу омбудсменів. Кінбурн очима художника. Усю красу та неповторність природи заповідного краю відобразили миколаївські митці. Картини були представлені на щорічній виставці «Кінбурн Арт Еліт. Осінь». П'ятниця, 23 грудня.
В Державному архіві Миколаївської області працюють понад 550 співробітників, з них лише 50 у місті, інші – в районних підрозділах. Цього дня вони приймали вітання з професійним святом – Днем працівника архівних установ України. Учасники соціальної програми «Бізнес-інкубатор. Друге дихання» презентували свої проекти, над якими вони працюють майже два місяці. Бізнес-проекти охоплюють широкий спектр галузей та напрямків підприємницької діяльності. Субота, 24 грудня. Поповнення в лавах Національної гвардії України. У військовій частині 30-39 на вірність українському народові присягнули 15 строковиків. Підтримати новобранців приїхали рідні та друзі. Особливо хвилюються батьки. Віднині їх сини – справжні солдати Національної гвардії України. В Україні вшановували політичного діяча В'ячеслава Чорновола. Йому виповнилося б 79 років. У Миколаєві поклали квіти до пам'ятника політика та ділились спогадами під час круглого столу. Цю людину не зламали ані радянські табори, ані постійні переслідування. Сьогодні, на тлі останніх подій, значення В'ячеслава Чорновола як політика переглядається. Багато з його промов зараз аналізуються. Його досвід намагаються використовувати сучасні політики. В обласному яхт-клубі відкрилась меморіальна фотовиставка робіт Юрія Першина, який в жовтні цього року трагічно загинув під час регати. Організували захід рідні, близькі та друзі-яхтсмени, з якими Юрій працював багато років. Цю виставку Юрій Першин планував презентувати за життя, але не судилося. Тож рідні фотографа вирішили здійснити його мрію будь-що. Вони надали для експозиції роботи майстра, які він створив за останні 5 років. Це фотографії різних регат, усього близько 30 світлин. Понад 200 байкерів Миколаєва зібралися на новорічний зліт під головною ялинкою міста. Не просто побачити один одного, а й привітати малечу зі святом та зробити подарунки. За це нічого не просили, окрім віршика. Ось такий насичений був цей тиждень. Ну тепер про деякі основні події докладніше. Верховна Рада України ухвалила закон номер 5000 про державний бюджет України на 2017 рік. За відповідне рішення проголосували 274 депутати. За словами прем'єр-міністра Володимира Гройсмана, в бюджеті 2017 року витрати підкріплені реальними доходами. Це людоцентричний бюджет. Ми забезпечуємо видатки оборони. Ми будемо будувати масштабні дороги. Ми будемо підтримувати аграрний сектор. Ми підвищимо заробітну плату вчителям на 50%, на 30% лікарям. Ми 6 мільярдів виділимо на кошти на ліки. Ми з 1 квітня розпочнемо реімбурсацію. Доходи і проєкту держбюджету на 2017 рік передбачено у сумі понад 721 мільярд гривень. При цьому дефіцит визначено на рівні 3% ВВП. Курс гривні на рівні в середньому за рік 27,2 гривень за долар. Я хочу подякувати блок Петра Порошенка. Я хочу подякувати Народний фронт. Я хочу подякувати Радикальну партію. Я хочу подякувати групу Відродження, Воля народу. Хочу подякувати Самопомічі. Я не знаю, як ви будете голосувати, але ви цікавились бюджетом. Ви намагались працювати над ним, і це ваша справа, як будете підтримувати. У 2017 році прожитковий мінімум на одну особу в розрахунку на місяць встановлюється у розмірі з 1 січня – 1544 гривні, з 1 травня – 1624 гривні, з 1 грудня – 1700 гривень. При цьому мінімальну заробітну плату передбачається встановити у 2017 році у місячному розмірі з 1 січня – 3200 гривень. Сьогодні я можу сказати, що в 2017 рік з бюджетом ми входимо абсолютно планово. Це означає, що ми будемо розвивати національну економіку. Ми забезпечимо економічне зростання. Ми будемо робити багато різних проєктів. І дуже важливо, що цей бюджет є абсолютно реалістичним. Щодо охорони здоров'я, у 2017 році відбудеться зростання середньої заробітної плати працівників сфери охорони здоров'я. За різними категоріями виплата буде дорівнювати від майже 4 тисяч гривень до максимального показника – 8 475 гривень. Також збільшено ресурс на централізовану закупівлю медикаментів. Окремий пріоритет – це питання забезпечення ліками українських громадян. І ми тут збільшуємо на 2 мільярди гривень фінансування ліків,
І в цілому ми збільшили на 19 мільярдів, майже на 19 мільярдів систему охорони здоров'я. Це означає, що ми через чесні публічні закупівлі купимо більше ліків для українських громадян, яких потребують, і вони будуть якісними. Освіта. Змінено формування заробітної плати для українських вчителів, яку підняли на 2 тарифних розряди. Середня заробітна плата педагогічних працівників загальноосвітніх навчальних закладів зросте майже на 50%. Запланована зміна підходів до виплати академічних та соціальних стипендій студентам. Загалом уряд збільшив фінансування видатків на стипендії на майже 575 мільйонів гривень. Володимир Гройсман зауважив, що стипендії мають стимулювати успіхи у навчанні, слугувати додатковою мотивацією отримати якісну освіту і бути конкурентним. Це з першого дня був наш з вами пріоритет. І нам вдалося підняти заробітну плату на кожного вчителя середньомісячно від 1672 гривень до 2140 гривень. Це плюс до тієї зарплати, яку українські вчителі отримували в 2016 році. І так це між 3960 гривень до 6841 гривень. Прем'єр-міністр підкреслив відкритість уряду та закликав громадських активістів та експертів відслідковувати кожну бюджетну гривню, що сприятиме підвищенню ефективності використання бюджетних ресурсів на будь-якому рівні. Ви дивитесь крапки над «і». І гість нашої студії – директор Товариство з обмеженою відповідальністю «Миколаївський тепловозоремонтний завод» В'ячеслав Валентинович Сімченко. Добрий день. Добрий день. В'ячеслав Валентинович, ну к вам, как к известному предпринимателю, в принципе, нашему постоянному эксперту, первый вопрос – это чего вы ждете после принятия бюджета, государственного бюджета на следующий год? Можно ли какие-то прогнозы строить? Есть ли какие-то изменения в отношениях между властью и бизнесом? Ну, ожидания, они, как правило, всегда оптимистичны, потому что если ожидаешь что-то негативное, так оно точно всегда сбывается, поэтому лучше всегда верить в что-то лучшее. Вот. Главный основной результат, что действительно хорошо, что бюджет принят, потому что если бы он не был принят, то многие процессы просто были бы заморожены, приостановлены, это однозначно дополнительный был бы такой мощный пинок нашей экономики. Пинок в плохом смысле? Конечно, конечно. Потому что бывает и хорошее. Насколько это будет, этот принятый бюджет что-то кардинально изменит, ну, не думаю, честно, что вот какие-то такие могут быть кардинальные изменения произведены. Да, там есть немножко другой подход к формированию там разных статей, немножко приоритеты другие, но основной вопрос, который, наверное, наиболее всем интересен, это все-таки то, что там заложено вот это повышение минимальной зарплаты. Но, опять же, как оно отразится глобально на экономические моменты в стране, ну, это покажет время. Да. Тут, ну, глобальной уравниловки оно не будет, потому что все-таки мы находимся в рыночной экономике, как бы там государство не пытается где-то регулировать, но все равно рынок, он находит способы выживания при любых ситуациях. Да. Где-то должны пропорции выдерживаться. Бесспорно. Принимаются бюджеты на областном, на городском уровне, и параллельно тоже еще интересные процессы здесь происходят, да, в частности, в городском совете, вообще в городской власти. Наверняка многие наши зрители видели ваши посты по этому поводу в социальных сетях, в Фейсбуке. Прокомментируйте, вот, наверное, основные два момента, да, если по городскому совету брать, это решение, в котором слились оппозиционный блок и самопомощь, когда подтверждались заместители городского главы. И вот из последнего уже буквально это новое решение по изменениям в кадровом и численном составе, да, городской власти. Да, тут два момента. Первое, то, что ну, самопомощь объединилась по блокам, тот, что называется блок им судья. Видимо, у них какие-то нашли общие интересы, точки соприкосновения. Но, опять же, наверное, об этом больше время история рассудит. Что касается больше не политической составляющей, экономической, скажем так, жизненной, в
касательно персонального состава, ну, опять же, мне кажется, что в Николаевской области живет 1 000 000 человек, и есть из кого найти людей, которые знают этот город, и которые могли бы выполнять ряд тех задач, которые ставятся на этих должностях. Но я даже больше не на этом хотел бы остановиться, а на вопросе структуры мэрии. То есть мне абсолютно как человеку, гражданину, как управленцу, как руководителю совершенно непонятно, чем вызвано такое серьезное увеличение, там почти на 25%, то есть больше чем на 200 человек увеличивается численность структуры мэрии. То есть очень много предыдущее руководство, очень много выслушивало критики о том, что большой чиновничий аппарат, mm-hmm. его надо сокращать, в том числе и сегодня действующее руководство города с этими же тезисами выступало. И оно действительно, это правда, потому что есть, ну, многие, даже тоже Стив Джобс, да, его основная mm-hmm. формула была — это простота. Всегда чем проще, тем лучше, тем надежнее. И это основная универсальная формула в любом системах управления. Чем длиннее ты выстраиваешь цепочку, тем дольше решаются вопросы. Ну, вот здесь как раз вопрос, действительно, эти новые структуры и единицы кадровые, они, их предназначение — какие-то дополнительные, решать вопросы, не знаю, создавать что-то в городе, вы знаете, либо заформализовать существующие процедуры. Просто несколько примеров привести. Ну, во-первых, опять же, раньше, вот до недавнего времени действовала структура, порядка 850 человек, скажем так, управляла этим городом. В Цюрихе, например, это там порядка 300 человек управляет Цюрихом. Братислава 500 человек. Поболее, наверное, население. Вот там около 1 000 000. Поболее. Больше почти в два раза. Ну, и бюджет, соответственно, несоизмеримо больше. В Братиславе такая же ситуация, там порядка 500 человек. В Нью-Йорке там чуть больше 1000. Это включая вот тоже все департаменты. Ну, в Нью-Йорке 9 миллионов людей живет, и бюджет Нью-Йорка превышает бюджет всей Украины, секундочку. А чем вызвано увеличение на 200 человек управления города? 1050. Угу. Ну, так как в Нью-Йорке. Ну да, может, мы стремимся к киевскому бюджету. Да, да, хотя сегодня проблемы у всех, например, в бюджетной сфере, опять же, стоит вопрос много касательно этих реформ здравоохранения, везде стоял вопрос сокращения, сокращения койко мест, сокращения, соответственно, ставок. Я вот, особенно в последнее время, несколько было общений даже с руководителем, например, там вузов, научных заведений, там, где при том же бюджете, опять же, в связи с повышением минимальной зарплаты, тоже вынуждены как-то сокращать ставки, потому что бюджет тот же, просто не хватает. Угу. А тут вот, мне непонятно, а это, на секундочку, опять, это не просто 200 человек, 200 дополнительных чиновников, которые, на мой взгляд, никак не улучшат эффективность управления городом. Если город до этого жил, управляясь меньшим числом, то это еще плюс 50 миллионов из бюджета. На 50 миллионов, ну, можно было решить достаточно большое количество действительно насущных необходимых вопросов. И, по сути, эти деньги сегодня их отняли у горожан. Потому что, к сожалению, у нас все-таки все еще власть считает, что бюджет – это их собственный кошелек. Хотя, на мой взгляд, и в мире все-таки принято воспринимать бюджет как деньги всего общества, как деньги общины, громады. Поэтому и распоряжаться ими надо всегда максимально эффективно, а не для удовлетворения каких-то там амбиций или не знаю еще чего. Ну, посоветоваться неплохо, наверное, было. Ну, наверное, так. Ну,
Значит, какие-то цели есть, может быть, просто я о них не знаю. Ну, я так подозреваю, что от новых структур городской власти вы помощи в производственной деятельности вряд ли ожидаете, но чтобы не... Может быть, кстати, да, вот на ходу, да, как вариант, там, по итогам бюджета 2016 года, там большая сумма денег осталась не освоена, она осталась лежать на депозитах, о чем много раз говорилось. Может быть, этим вызвано такое увеличение, некому деньги осваивать. Ну, да, с одной стороны, везде на каждом углу идет речь о том, что денег нет, а с другой стороны, огромная сумма денег заморожена, а для того, чтобы... Другого варианта не придумали, куда тратить деньги, как на то, чтобы увеличить количество чиновников. Ну, может знаю. Может быть. Чтобы не заканчивать на такой загадочной, не очень приятной ноте, полминутки, до минутки поздравьте Николаевцев, всех, кто нас увидит. Да, кроме все-таки накануне Нового года, поэтому... Не знаю, для меня это, наверное, наиболее какой-то такой романтичный праздник. Праздник детства, это всегда там запах мандарин, оливье. Поэтому хочется пожелать, чтобы в следующем году у нас в жизни и в душе, и в атмосфере, в воздухе было немножко поменьше политики, немножко побольше... экономики, которая бы выразилась в наполнении бюджета каждого конкретного человека и каждой семьи. Побольше хорошего настроения, счастья всем и мира, главное. И потому что все-таки чуть-чуть меньше сейчас обсуждается тема, но при этом не стоит забывать все-таки то, что происходит сегодня на востоке страны. Поэтому все-таки в первую очередь мира всем. Присоединяюсь. Спасибо. Спасибо. Миколаївщина зустріне Новий рік з ухваленим бюджетом. За головний кошторис області депутати проголосували на засіданні 9-ї сесії обласної ради. Аби розглянути обласний бюджет, депутати ухвалили кілька цільових програм та низку нових. Не по всі голосування відбулось спокійно. Першою була головна цільова програма соціального та економічного розвитку Миколаївщини. До неї депутатам запропонували кілька доповнень, і до них виникли запитання. Основним вопросом і камнем преткновения стало відсутствие розробленого положення или порядка виділення указаних в програмі денежних средств. Отсутствие прозорого механизма, исключающего вопросы перетягивания каната исключительно на свои круга. Відсутність розроблених положень для використання коштів на міні-проекти змусила ще кількох депутатів поставити під сумнів доцільність таких змін у програмі. Розробники пояснили це так. Щоб розробити порядок використання, який, звичайно, вся діяльність адміністрації буде спрямована на прозорий розподіл залучення як громадськості, так і депутатського корпусу, потрібно передбачити кошти і затвердити програму, на основі якої розробляється порядок, тому що немає на основі чого розроблювати порядок. Не таким бурхливим було обговорення програми розвитку малого та середнього підприємництва. Трохи насторожили народних обранців заявлені в ній цифри. Замість цьогорічних 390 тисяч гривень на підтримку бізнесу планують виділити майже 2,5 мільйона. А от програму підтримки засобів масової інформації депутат Вадим Аглабін запропонував зовсім не підтримували. Його обурило різке майже в 10 разів збільшення коштів на ці цілі – з 300 тисяч до майже 5 мільйонів. Програму таки ухвалили, мовляв, суми будуть проголосовані в рамках бюджету. Підтримати обласний бюджет закликав очільник області. Стосовно бюджету, він вже збалансований, він нормальний. І я вважаю, що його треба прийняти, тому що це наша спільна перемога. І далі працювати на тому, щоб залучити багато надходжень до нього, раз, залучити ще, щоб пішли там сплати податків, пішли і решту, і намагатися створити нормальний інвестиційний клімат. 45 депутатів проголосували за. Миколаївщина розпочне Новий рік з ухваленим бюджетом, на який, як завжди, ще чекатимуть корективи. Фінансисти сподіваються, що його буде виконано в повному обсязі і навіть перевиконано. Рівно тиждень тому, минулої неділі, Кабінет міністрів підтримав націоналізацію Приватбанку. Це дуже резонансна подія, і про її наслідки ми буквально за 2 хвилинки поговоримо з нашим експертом. А спочатку переглянемо сюжет.
Засідання Кабінету міністрів було скликано у зв'язку зі зверненням Національного банку України з приводу майбутнього Приватбанку. Міністерство фінансів, розглянувши подання Нацбанку щодо можливого входження держави у статутний капітал Привату, внесло пропозицію перевести його у державну власність. Беручи до уваги також лист акціонерів зазначеної фінансової установи з проханням щодо його добровільної передачі. І враховуючи ухвалу Ради національної безпеки і оборони, Кабмін затвердив відповідне рішення. Таким чином держава стала 100% власником Приватбанку. Президент України, коментуючи ситуацію, назвав таке рішення безпрецедентним. Очевидно, що єдиним способом зберегти банк і таким чином забезпечити збереження коштів його клієнтів є його перехід у власність держави. Альтернатива виглядала безвідповідальною, бо вона означала заплющити очі, сховати голову в пісок і чекати, поки банк впаде. Для управління банком вже найнято нову професійну групу фахівців, до формування якої долучились в тому числі і Європейський банк реконструкції та розвитку. Цій команді Національному банку Міністерству фінансів поставлено завдання забезпечити плавний перехід, стабільну роботу та обслуговування клієнтів у звичайному режимі. Опосередковано від Приватбанку залежить вся фінансова ситуація в країні. Держава бере на себе відповідальність і гарантує клієнтам Приватбанку недоторканність і цілісність їхніх грошей. В основі нашого рішення – порятунок банку та гарантування права власності на свої фінансові ресурси для всіх, хто розмістив їх у цій установі. Тим часом біля банкоматів Приватбанку в усіх містах України спостерігаються черги, а в соціальних мережах з'являються жартівливі пости. З рахунків банку знято приблизно 2 мільярди гривень. Втім, не варто нагнітати паніку. Можливо, інформація трошки застаріла, сюжети кілька днів, а докладніше поговоримо із нашим черговим експертом. Володимир Борисович Євсєєв, директор Регіонального фонду підтримки підприємництва і, так, для інформації, декан Південної бізнес-школи. Я вас привітаю. Добрий вечір. Ну, давайте саме начало, Володимир Борисович. Чим це нам всім грозит? Или не всім? От то, що произошло з Приватбанком. Уже нічим не грозит. То есть мы четко понимаем, что вот такая технология отработана была впервые. К национализации банка готовились давно. Поэтому вот все и произошло вот так, как произошло. Полтора дня, максимум полтора дня, клиенты банка не имели возможности осуществлять предпринимательскую деятельность, используя расчетный счет в Приватбанке. Это фантастика. По сравнению с клиентами банков Форум, Брокбизнес банка, Дельта, Финансы и кредит, Таврика и многих других банков, имеющих отделение системных банков по всей территории Украины, когда случалось нечто, Укргазбанк, нечто подобное, то все останавливалось. Причем останавливалось очень надолго и, к сожалению, зачастую уже никогда не возвращалось. Вы сейчас говорите о полутора днях, выпавших из экономической жизни для предпринимателей. Да, совершенно потому верно. Потому что частные лица, насколько я понимаю, могли продолжать пользоваться своими. Да, совершенно верно. Мы говорим о расчетных счетах, потому что когда говорят из высоких трибун о том, что мы защитим вкладчиков, уважаемые господа, экономика не состоит только из вкладов пенсионеров и других граждан, которые имеют возможность внести деньги на депозит. Экономика страны и нашего края состоит из малого и среднего бизнеса, который работает, платит налоги, и для них банковская система – это кровеносная система. Они оплачивают счета при помощи банковской системы. Десятилетиями мы шли к тому, чтобы уйти от этих мешков налички, и тем самым система в этот раз не дала сбоя, и это действительно замечательно. Это подчеркивает, во-первых, высокий уровень профессионализма банка как такового, а во-вторых, к тому, что действительно готовили загодя. И это сделка, по сути дела, а это бизнес, коллега, это просто бизнес, ничего другого. Она действительно была запланирована еще достаточно давно, и весной этого года я уже четко понимал, что это будет однозначно. Но только лишь, я думаю, что будет и сумма намного меньше. Но, видно, жадность отдельных людей не имеет границ. Это бизнес, бизнес-сделка, в результате которой кто-то потерял меньше, чем мог потерять, или все-таки больше приобрели? Ну, я считаю, что больше приобрели, потому что, по сути дела, вывод средств с счетов банка, он был,
и он был достаточно активный, и не предпринимателями. Вплоть до последних дней. Совершенно верно. Аффилированными компаниями, теми организациями, которые входят и в структуру, и которые имеют одних и тех же вкладчиков, то есть это споридненные особи, так называемые. Тут нет ничего секретного или какого-то еще. Мы четко должны понимать, что закрыта эта проблема за счет бюджета страны. То есть, по сути дела, за счет денег налогоплательщиков, за счет, как говорил вот господин Симченко, денег громады, то есть нашего общества. То есть, по сути, получается, что, ну так, проводя аналогию, за 10 тысяч долларов продали квартиру, на которой миллион долгов за коммуналку. Ну, можно и так сказать. И теперь уже никому из нас ничего не грозит, или все-таки бюджетные средства, которые на это будут потрачены, ну, заметит ли это как-то вообще? Нет. Пересечно? Обыкновенный гражданин никак на себе это не заметит, какие бы там расчеты ни говорили. То есть мы четко понимаем, что даже курс доллара не отреагировал на ситуацию с банком. Буквально в течение дня выросла на 60 копеек цена доллара в отношении гривны. Но потом она опустилась. То есть идет обыкновенный процесс девальвации, инфляции и так далее и тому подобное. Не будем сейчас на этом заострять. Мы четко понимаем, что это хороший прецедент того, что на самом-то деле, если государство имеет соответствующие договоренности и Национальный банк тоже участвует в этой сделке, то ни бизнесу, ни вкладчикам переживать нечего. Они знают, как это делать. Вот только жаль, что предыдущие два с лишним года огромное количество бизнесменов и деловых женщин потеряли свои деньги, ну и нам объясняли, что мы не могли ничего сделать. На самом деле могут. Если захотят. Ну, вот вы продемонстрировали, как анализ может доказать, что во всем есть положительные стороны. Безусловно, да. В текущей ситуации, тем более. Если вы знакомы хотя бы вкратце с планами по отношениям между государством и бизнесом в следующем году в связи с принятием бюджета, налогового кодекса, изменений, внесенные и так далее. Чего ждете от следующего года как предприниматель? Я жду очень интересных программ. Я буду говорить только о Николаевской области, с вашего позволения. То есть есть две таких программы, которые на самом деле вот можно гордиться, что они приняты, потому что они впервые. Одна из программ, вот сейчас была озвучена принятие областного бюджета, программа поддержки предпринимательства, где выделена действительно беспрецедентная для нашей области сумма 2 миллиона гривен на компенсацию процентов по кредитам для малого и среднего бизнеса. Немножко объясню. То есть предприниматель, который берет в банке, не только в государственном банке, в любом банке, берет в банке кредит и открывает бизнес, который образовывает новые рабочие места, причем этот бизнес входит в растр стратегии развития Николаевской области до 2020 года. То есть это не значит, что открыть булочную напротив другой булочной или ларек по торговле сигарет. Этот предприниматель имеет право подавать документы на компенсацию своих процентов по выданным кредитам. Скажем так, опять-таки, Приватбанк, он был один из самых инициативных предыдущие годы по наращиванию кредитного портфеля для малого и среднего бизнеса. Остальные банки подтягивались под этот уровень, и мы проводили в ноябре этого года исследование. Мы видели, что уже 8 банков, работающих в Николаевской области, не просто готовы, они реально начинают кредитовать малый и средний бизнес. Поэтому для предпринимателей подобная программа, она не экспериментальная, она, будем надеяться, что не только новаторская, она будет преемственность передаваться из года в год, но только будет увеличиться объем. То есть это позволит предпринимателям существенно сэкономить средства на обслуживание кредита и тем самым сконцентрироваться на вот тех новых технологиях, которые сейчас жизненно необходимы для того, чтобы совершить, ну, для кого-то рывок, а для кого-то спасти свой бизнес в тех условиях, в которых он сегодня находится. Поэтому вот достижения вот этой недели, и бюджетные достижения, и программные, то, что областная сессия приняла и программу поддержки предпринимательства, и вот такой вот бюджет. Это здорово для нашего предпринимательства, как я и сказал. А второе, то, чем опять-таки можно гордиться, то, что вот почти полтора года и областная администрация, и мы, и областной совет предпринимателей при администрации, и Центр поддержки бизнеса, и многие другие организации, мы все отстаивали право получить от ЕБРР так называемый карт-бланш на открытие консультационного центра.
потому что Европейский Союз задекларировал выделение целого миллиарда 200 миллионов евро на поддержку МСБ на территории Украины в ближайшие годы. Они делегировали эту работу Европейскому банку реконструкции и развития. И те начали открывать офисы, объявили о консультационных центрах. Николаев, к сожалению, ну, как обычно, к сожалению, опять-таки, не попал в реестр. И поэтому мы начали писать, ездить, доказывать, объяснять. И здорово, что нам это удалось сделать. Огромное количество людей, огромное количество и чиновников, и общественников над этим работало. И сейчас уже ЕБРР объявил о том, что в Николаеве будет открываться центр консультационный на базе Центра поддержки бизнеса. И я думаю, что в феврале он уже поднимет флаг, и это позволит не только получать консультации, но самое важное, это позволит нашим предпринимателям получать те знания и понимание, которые позволят им привлекать дешевые, ну, некрасивое слово, недорогие кредиты Европейского банка реконструкции и развития. И таким образом, с одной стороны, программа поддержки областная, которая будет компенсировать проценты наших коммерческих и не только коммерческих банков, а с другой стороны, программа ЕБРР. И вот на основании этого мы, возможно, ну и в 2017 году, в 2018 однозначно, мы увидим резкое снижение стоимости кредитов. У нас остается буквально полминутки. Я хотел дать вам возможность тоже поздравить всех, кто нас увидит, сказать теплые слова. Спасибо большое. Уважаемые земляки, я искренне рад тому, что мы работаем над этими программами, и мы видим результат, потому что если бы его не было, наверное, было бы, ну, по крайней мере, мне очень грустно. Я хочу сказать, что кроме тех программ, которых мы сейчас озвучили, в этом году в области была открыта и программа инкубирования атошников, и переселенцев, и ветеранов, и инвалидов. Это вообще потрясающая программа. То есть я заряжен оптимизмом, я хотел бы поделиться этим оптимизмом с вами и пожелать в следующем году как минимум хорошего здоровья, а как максимум полноценного благополучия. Я вас уверяю, это доступно теперь будет. Спасибо. А далі, до речі, відеосюжет про те, чим займається в тому числі і Володимир Євсеєв, і його команда. Учасники соціальної програми «Бізнес-інкубатор. Друге дихання» презентували свої проєкти, над якими вони працюють майже два місяці. Перший колоквіум «Другого дихання» відбувся в Миколаївському університеті кораблебудування. Всього в соціальній програмі задіяно близько 50 учасників. Значна кількість наших учасників вибрала ті ніші бізнесу, в яких будуть працювати. Постійно проходить навчання, в тиждень це 2-3 рази, буває повні вихідні. І сьогодні люди, які навчаються на нашому проєкті, вони мають можливість щоденно отримати приватні, ну, особисті консультації по їх бізнес-проєктах. На відміну від першої хвилі бізнес-інкубатору, до учасників АТО долучились люди з обмеженими фізичними можливостями та переселенці. Тож співпраця над бізнес-ідеями учасників з професіоналами почала приносити перші проекти. Я буду презентувати проєкт сіті інформаційних сайтів для заробітку на арбітражі трафіку, що незвісно як афілірований маркетинг. Тобто не потрібно тратити гроші впусту на рекламу, не знаю, які клієнти прийдуть, не прийдуть за покупками, а буде непосередньо оплата за конкретну покупку. Важливо, що бізнес-проекти охоплюють широкий спектр галузей та напрямків підприємницької діяльності. Цей проєкт оснований на научній розробці нашого українського ізобретателя. Називається ЮВЕД-технологія. Вона предусматривает переработку сельхозпродукции, всех типов сельхозпродукции в порошковое состояние. Соціальна програма зацікавила не лише її учасників. В ній вбачають багато перспектив і потенційні інвестори. Я вважаю, що якщо хочеш, щоб чоловік був сит один день, дай йому їду. Якщо хочеш, щоб він був сит всю життя, подари йому удочку. Да? І от цей проєкт, на мій взгляд, це та сама удочка, благодаря которой дуже багато себе знаходять. Це якраз той проєкт, который действительно реально создает рабочие места, потому что богатство любой страны – это в первую очередь граждане, это активные граждане. На наступному колоквіумі, який відбудеться вже в січні, розроблені бізнес-проекти будуть представлені інвесторам. А наразі триває робота над тим, щоб зробити їх максимально інвестиційно привабливими. Бувають ситуації, коли твоїх сил,
коштів сім'ї та родичів недостатньо, аби впоратися з бідою. Так сталося і з родиною Білоус. Трирічна Аліна проходить курс хіміотерапії в Миколаївській обласній дитячій лікарні. Одним із перших вирішили допомогти дівчинці студенти Національного університету імені Сухомлинського. Студенти-лінгвісти, незважаючи на невеликі статки, таки зібрали понад 1000 гривень. Підприємці додали ще близько 15 тисяч, плюс подарунки для маленької пацієнтки. А молодший братик однієї зі студенток передав хворій дівчинці малюнок та побажання скорішого одужання. Це ініціатива студентів філологічного факультету. Вони у нас щирі, справжні патріоти, тому і ця акція, вона, в принципі, в їхньому стилі. Хотілося напередодні Дня Святого Миколая, ну, хоча б одну дитину зробити, не скажу, що здоровою, але хоч трошечки щасливішою. Тому діти відгукнулися і наскільки змогли, настільки активно приєдналися до цієї акції. Майже півтора місяці тому трирічній Аліні Білоус поставили діагноз «гострий лімфобластний лейкоз». Відтоді триває щоденна боротьба за здоров'я та життя дівчинки. Сейчас у нас были проблемы с сердцем, мы лечили сердце, были проблемы с кишечником. То есть что будет дальше, какая у нас начнется от химии, какие последствия, никто не скажет наперед. Примерно в стационаре она будет находиться до 10 месяцев, а потом до 2 лет она будет принимать поддерживающую химиотерапию в таблетках, в таблетированном виде. Но это если все будет хорошо, потому что химия, препараты, к сожалению, они имеют свои побочные действия, и как ребенок будет реагировать на последующее введение химиотерапии, никто не застрахован. Для усіх, хто не байдужий до біди, котра, як відомо, чужою не буває, та має змогу допомогти, номери банківських карток батьків Аліни Білоус та номер контактного телефону. На цьому тижні темою програми ток-шоу «Контраргумент» була освіта Миколаївщини, загалом освітня галузь і, звісно, заклади, про які варто розповідати. Ми пересвідчилися в тому, що серед таких закладів є абсолютно унікальні. Хоча, звісно, кожен з них по-своєму особливий. Про два з таких закладів у матеріалах моїх колег. Миколаївська загальноосвітня санаторна школа-інтернат номер 7 1-3 ступенів – місце особливе. Тут навчаються діти з серцево-судинними захворюваннями. Загалом понад 550 учнів. Діти прибувають сюди як з Миколаєва, так і зі всієї області. Враховуючи такий статус дітей, наша задача заключається в тому, щоб не тільки їх навчити, а щоб вивести в світ соціально адаптованих дітей, які зможуть в цьому світі знайти своє місце, знайти роботу, обходити себе. Загальноосвітній навчальний процес тут нічим не відрізняється від інших шкіл. Окрім того, що академічна година не 45 хвилин, а 40. Поруч із соціальною адаптацією та навчанням також існує низка інших напрямків розвитку особливих дітлахів. Далі, звичайно, виховний процес. Виховний процес іде за декількома напрямками. Це національно-патріотичне виховання, це духовний, моральний розвиток, це обов'язкове плекання і розвиток поняття цінності сім'ї, родини, батьків, це творчий розвиток творчих здібностей і так далі. Та найголовніше – це, звісно, оздоровлення. Саме здоров'ю дітей тут приділяють найбільшу увагу. В нашому учреждении проводится комплексная реабилитация учащихся. Она включает в себя множество направлений. Это осмотры учащихся специалистами, кардиологами, узкими специалистами, лор, хирург, окулист, невропатолог. И как раз мы находимся в том кабинете, где проводится одно из направлений нашего лечения. Это физиотерапевтический кабинет. Он включает в себя два зала – зал низкой частоты и высокой частоты. Також в медичному блоці є масажний та стоматологічний кабінети і фітобар. Є дуже приємний кабінет, який дуже люблять всі діти. Це фітобар. В фітобарі два рази в рік всі діти нашої школи, теж по согласуванню з батьками, отримують кислородний коктейль, те, що необхідно для нормального существування всіх органів і систем, і також чаї. В інтернаті приділяють особливої уваги і психологічному стану дитини, адже учні знаходяться тут 8 годин на день. Не дивлячись на розмаїття позакласних заходів, інколи навіть найактивнішим дітлахам потрібне психологічне розвантаження.
В этом кабинете в основном проводятся, скажем так, арт-терапевтические моменты и техники. Это изотерапия, это песочная терапия, это релакс, это сказкотерапия, игротерапия. У школі працює програма інклюзії. Іншими словами, це процес включення дітей з особливостями психофізичного розвитку в активне суспільне життя, а саме в навчання. У закладі є учні з діагнозом дитячого церебрального паралічу, які потребують ще більшої уваги. Я його супроводжую на протяженні всього учебного дня. Потому что Ване трудно добираться з одного класу в другой, а у нас кабінетна система. Поэтому приходиться мені допомагати йому йти. Ми ходимо все время вместе. Не менш важливим в комплексі оздоровлення та реабілітації є і усунення порушень моторики, мовлення тощо. На даному етапі у нас Ванечка Козак, дитина з діагнозом ДЦП. От, ну, в дане время робота у нього касающаяся моторики, так як це дітки з ДЦП, то есть у них йде нарушення мелкої моторики. На базі школи-інтернату працює гуртожиток. Тут живуть діти, які приїжджають на навчання з області. А також інколи ночують школярі, чиї батьки працюють подобово. В цілому для дітей створені всі умови для одужання. А для прискорення реабілітації та оздоровлення для них організоване п'ятиразове харчування. Професійний промисловий ліцей був створений як навчальний заклад для забезпечення кадрами взуттєвої фабрики. Окрім спеціальності взуттєвик, протягом 30 років тут готують фахівців для громадського харчування – кухарів, кондитерів. Ми готуємо професії для ресторанного сервісу вже 10 років. Це кухар-бармен, офіціант-бармен. Ми готуємо також професію обліковець з реєстрації бухгалтерських даних офісний службовець бухгалтерія, яка має також попит на ринку. Учні задоволені навчанням у ліцеї. Добра атмосфера, дружній колектив, цікаві професії. Мені дуже подобається вчитися в Ніколаївському промисловому професійному ліцеї, тому що тут хороші преподаватели і майстри. Я дуже багато навчилася за ці 3 роки, прийшла сюди, тому що мечтала бути кондитером. І, мабуть, тут, благодаря цьому ліцею, моя мечта все-таки осуществиться. Педагогічний колектив ліцею йде у ногу з розвитком економіки. Адже усі розуміють, що не можна готувати робітничі кадри за старими технологіями. Вони нікому не будуть потрібні. Тому активно співпрацюють з роботодавцями. Проводяться круглі столи з роботодавцями, де ми сідаємо і виробляємо певні підходи до програмного забезпечення, до того, що саме ми повинні давати нашим учням і на якому рівні це повинно даватися. Звичайно, ми працюємо багато, слава Богу, сьогодні є інтернет і дуже багато технологій нових можна черпати з інтернету. Навчальний заклад у нас повністю, інтернет-мережа підведена до всіх абсолютно комп'ютерів, тобто доступ до інтернет-мережі має кожний викладач і, в принципі, кожний учень. Ми стараємося також завжди перед тим, як навчати учнів, якщо якісь нові технології, то треба, щоб їх освоїли майстри виробничого навчання, викладачі спецдисциплін. Тому ми проводимо ще такі, скажімо, засідання методичних комісій практичного характеру, де досвідчені майстри передають свій досвід молодим майстрам виробничого навчання, щоб вони вміли і знали, і володіли новими технологіями виробництва, щоб могли потім спокійно передати це дітям. Денис Костенко, Олександр Пан, крапки над «і». Отримати подарунок від байкерського Діда Мороза. Таку можливість подарували кожній дитині на Соборній площі біля Ялинки. Обмінювали подарунки байкери на віршики. Понад 200 байкерів Миколаєва зібралися на новорічний зліт під головною ялинкою міста. Не просто побачити один одного, а й привітати малечу зі святом та зробити подарунки. За це нічого не просили, окрім віршика. От чистого серця дітям поздравлення з Новим роком. Раніше ми збиралися там під ялкою, ну, зараз ялка у нас гораздо більше, гораздо красивіше, і ми збираємося тут, і тут стати гораздо проще. Купують подарунки за власні кошти. Такий новорічний доброчинний зліт байкери влаштовують щороку і не обмежуються лише ним.
Существуют еще акции, когда байкеры собирают или закупают вещи и приезжают, отдают детские дома. Когда фрукты, когда подарки, когда вещи. То есть все зависит от того, что необходимо детскому дому. Байкери розповідають, що думка про їхню брутальність залишається лише стереотипом. Кремезні чоловіки на залізних мотоконях дітлахів зовсім не лякають. З удовольствием реагують, садяться на мотоцикл, просять шлем, перчатки і в другу атрибутику. Хочуть бути теж мотоциклістами, мабуть. Либо мотоцикл в дитячому світі – це щось хороше. Я вже сказав, я буду з іголочки на школі. Я получу подарок і получу бабі. А байкери зізнаються, що щасливі, коли щаслива дитина. І на сьогодні це був останній сюжет. Наступна передача вийде рівно за 2 тижні. Сьогодні я принагідно хочу привітати усіх християн західного обряду, котрі саме сьогодні святкують Різдво Христове. А в наступній передачі ми привітаємо усіх християн східного обряду, адже вийде вона в ефір 8 січня. Я бажаю вам у наступному році усього найкращого, нехай здійсняться ваші бажання. Любіть та підтримуйте одне одного, адже саме від вас залежить, як почуватиметься рідна, близька людина. Нехай будете ви всі здорові і все у вас буде добре. Побачимось в новому році.